робіт неабияк вразила нашу знімальну групу. Виставка під назвою «Котоманія» вже давно стала традиційною. Кожного року десятки шосткінських майстрів з любов'ю та гумором розповідають про побут та звички своїх пухнастих улюбленців. Варто зазначити, що експозиція починає працювати на початку весни не випадково, адже саме 1 березня весь світ відзначає Міжнародний день котів. Принт нашої бібліотеки – це вже традиційна наша «Котоманія», яку ми кожного року 1 березня відкриваємо цій порі. Усього представлено на 178 робіт, учасників більше 100. Котики нам сповістили, що весна вже прийшла, вже потрібно прокидатися, чепуритися і радіти життю. Щороку для участі у виставці свої роботи надають вихованці гуртків Центру естетичного виховання. Чимало робіт представили слухачі університету третього покоління та клубу «Елегант». Долучилися до експозиції члени громадських організацій «Надія», «Турбота» та клубу «Обрій». Спеціально до «Котоманії» вив'язує котиків шосткінська майстриня Наталія Ліфиренко. Отримуєш дуже багато задоволення, коли виконуєш цю іграшку, а потім ще коли тримаєш її в руці, вже готову, вона на тебе дивиться оченятами, це дуже гарно. Вони з космосу, ці коти, вони спостерігають за нами, вони повинні бути поруч з нами. Майстри зізнаються, чекають на «Котоманію» з нетерпінням, адже для створення шедеврів із зображенням вусатих пухнастиків натхнення не доводиться позичати. Умілі руки і бажання творити допомагають авторам втілювати у витворах мистецтва як реальні, так і вигадані образи котів. В одній з робіт художниці Тетяни Лугачової завдяки застосованому 3D-ефекту близький родич котів – леопард взагалі, ніби ось-ось вистрибне з картини. Хотіла передати, як будто він живий, і щоб це все прочувствувати. Недельку, мабуть, прийшлось. Поработать. Котов это невозможно не любить, это котомания, точно котомания. Мы, наверное, все здесь и собрались, которые любят котов. Вишивка, масляний і вовняний живопис, акварель, гуаш, ткацтво, в'язання, кераміка і не тільки. З кожним разом фантазія учасників котоманії вражає. Яскравим виявився цьогорічний дебют студентів фахового коледжу імені Кожедуба. Молодь представили не тільки роботи художнього і декоративно-прикладного мистецтва. Вони розробили бізнес-план створення в місті оригінальної кав'ярні з котиками всередині, провели безпрограшну лотерею, виручені кошти з якої підуть на потреби благодійних організацій, а ще розробили і представили публіці оригінальні моделі одягу з принтами у стилі няу. Зараз дуже модно показувати, украшати одяг принтами, а принти ручної роботи – це взагалі дуже-дуже гарно. У підприємців є такі дисципліна товарознавства продовольчих, непродовольчих товарів. І це у нас таке навчання відбувається, коли ми наочно вивчаємо одяг, там різні групи товарів. І це у нас в шафі лежало. Я кажу, дівчата, що хочете, беріть. І вона знайшла для мене одяг, знайшли для себе. Безперечно, кожна з робіт, представлених на виставці, заслуговує на особливу увагу з боку відвідувачів. Адже авторам вдалося не тільки передати характер тварин, а й наділити їх фантастичними рисами. Особлива ж атмосфера експозиції здатна зарядити кожного гарним настроєм і позитивною енергією. Дуже сподобалось, гарні ось роботи, чудові, дуже-дуже. Дуже позитивні. Сьогодні 1 березня, Міжнародний день котів. Котики завжди такі вони ласкаві, такі муркотливі, дуже затишно з ними. Він настрій дуже позитивний. Немає жодних сумнівів, що котоманія припаде до душі не лише прихильникам котів, а й загалом поціновувачам прекрасного. Виставка працюватиме до 22 березня. До речі, 25 лютого на сесії Конотопської міськради депутати підтримали в цілому